Доброго дня. До нас звернулись ряд підприємців міста Бердянська, які мають діючі паспорти прив'язки, законність яких було відстояно в судах адміністративних і місцевому, і апеляційної інстанції, і навіть касаційної. Але за усним поясненням, як ми бачили чиновників виконкому, вони не повинні бути розміщені на період ярмарки. Очевидно, що така позиція озвучується тільки усно. Письмово ми маємо відповіді, що такі паспорта є діючими. І от зараз ми наразі бачимо, як працівники виконкому оглядають, роблять перевірки і їх позицію з цього приводу. Подивимось, як працює виконком і як виконується рішення суду. Будь ласка, що зараз перевіряє тут адмінвідділ? Адмінвідділ перевіряє тут особисто, яка виставилась. Перевірили документи, паспорт прив'язки, все. Є якісь зауваження? Немає. Нема зауважень. Паспорт прив'язки є? Є. Дуже дякую. Тут є також десь у нас був представник відділу підприємництва. Скажіть, будь ласка, ви з якою метою вийшли від відділу підприємництва? Я адмінвідділ сказав, що перевіряєте, чи все зроблено. 69-те рішення виконкому, яке було у лютому цього року прийняте, на ньому було також територія ярмарочних об'єктів, територія ярмарки, курортний сезон 2019. Ось, зараз мене на меті просто зробити обстеження цієї території. Добре. І ми фіксуємо, які об'єкти є на цій території. Звертаю вашу увагу офіційно на камеру, що схема розміщена на сайті Бердянської міської ради. Дислокація ярмаркових об'єктів та рішення 163 жодним чином не завіряє цієї схеми. Виходить, що саме управління, яке не має повноважень з точки зору планування та не може з точки зору повноважень, які надає законодавством про місцеве самоврядування, на свій розсуд розміщати ярмаркові об'єкти і малювати. Прошлий рік було рішення виконкому затверджена схема, в цьому ні. Це перша проблема. І головним архітектором не затверджено, а це другий історичний ареал та місця загального користування, стаття 14 стаття закону про архітектурну діяльність. Тут обов'язок архітектора. З архітектором ми ж розмовляли, коли відбувався круглий стіл. І вона нам надала відповіді. Ну, я теж не уповноважена. Це по-перше. По-друге, давати будь-які коментарі, крім того, що я зараз зроблю. Проводимо всежний. Я не уповноважена, Іван Іванович. Уже ще раз повторюсь. Я, так... я проводжу обстеження території ярмарки. Курортний сезон 2019. Здійснюю обстеження. Територію ви управління економічного розвитку. Організатор є організатором ярмарки, співорганізатором курортного сезону 2019. Тому зараз я вийшла і фіксую, що в мене є на значній території. Не більш, не менш. А що ви, вибачте, на що звертаєте увагу? На літні майданчики звертаєте? Також. Ми зараз йдемо, смотримо на і у кого оренда майна, і у кого це, тому що це наш перший вихід. Це наш перший вихід, тому що вперше. А скажіть, будь ласка, як ви будете досліджувати літні майданчики, коли жодного літнього майданчика і тут нанесені, їх нема на схемі дислокації? Ой, ну це не до мене питання. Тобто ви їх досліджувати не будете? Ні, це не до мене питання, тому що я. Адмінвідділ, у нас до вас питання. Скажіть, будь ласка, на маркових об'єктів немає жодного літнього майданчика. Ви якось їх будете перевіряти? Я не володію схемою розміщення ярмарки. Я не є розміщення ярмарки. Дуже дякую. Дуже дякую. Ну і пішли далі. Дякую за ваш відповідь. Ну, ми зараз бачимо, що пані Орлової нема. Що наразі нема ще розміщеної рішення виконкому на сайті Бердянської міської ради, рішення 163 про початок ярмарку. Уже сьогодні приймаються документи, вже ми бачимо, працює адмінвідділ, але саме рішення не оприлюднено, що з точки зору законодавства України є порушенням грубим.